Прямий ефір телеканалу АТР продовжується. Я Альвіна Сибулаєва разом з колегами тримаємо руку на пульсі усіх подій і про все говоримо наживо. Законопроєкт щодо скорочення кількості народних депутатів направили до Конституційного суду. Яка його майбутня доля? Чи будуть звільняти нардепів за кнопкодавства та прогули, коли звільнять українських в'язнів Кремля? Вмикайте АТР, гучніше, нам є про що розповісти. Уряд знов зібрався на засідання. Вирішили звільнити Віталія Кличка. Раду хочуть скоротити. Скільки нардепів залишиться в парламенті? ЗМІ пропагандистів кажуть, що Кремль поверне полонених в суботу. Брешуть! І гості нашого ефіру Василь Мока, народний депутат фракції «Слуга народу». Вітаю вас. І Семен Кабакаєв, координатор проєкту «Стоп терор». Вітаю. Доброго дня. І Кабінет міністрів направив подання на звільнення Віталія Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Ми звернулися з поданням до Офісу президента про звільнення пана Кличка з посади, яку він зараз обіймає. У мене немає жодних сумнівів, що в Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Тому я думаю, що якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно відб'ється на інтересах пересічних киян. А ось київський міський голова Віталій Кличко вже відреагував. Каже, влада хоче назначити підконтрольну собі людину на його місце. Якщо ми говоримо про децентралізацію, такі кроки, які зараз робляться, це навпаки централізація. І я переконаний, ключове завдання, як я вже говорив, люди повинні обирати людину, яка відповідальна виключно перед ними, а не призначати людину зверху, яка відповідає тільки в той вертикалі, звідки його призначили. Ось така інформація, новина. Як ви відреагували? Я хотілося почути вашу думку. Ну, тепер рішення за Офісом президента. Кабмін виконав свою функцію, розглянув питання відповідне, дав позитивний висновок. Зараз буде президент Зеленський вирішувати, яка далі доля призначати, не призначати голову КМДА. Кабмін виключно погоджував це рішення своєї сторони. Чому я не погоджуюся з тим, що це атака на децентралізацію, все-таки з бюджетними відносинами і з процесом децентралізації це не має нічого спільного. Але в чому я погоджуюся, що є проблема все-таки неврегульованості і законодавчого, і по повноваженнях по діяльності міського голови і голови КМДА. Тобто у Раді 9-го скликання все-таки потрібно у профільному комітеті державного будівництва, він називався зараз державної влади, розглянути закон про столицю, про спеціальний статус і прописати чітко, щоб не виникало нікого запитань, хто має призначати з головою КМДА, і це би мало по логіці бути автоматично. Але Кличко каже, головою, що влада хоче поставити свою людину на це крісло. А що ви можете сказати? Ну, що значить хоче? Тобто по повноваженнях може поставити КМДА. Я думаю, головою нового голову КМДА, я думаю, що з своєї сторони буде це рішення оскаржуватися в суді з боку самого мера Києва. І знову ж таки, поки в нас чітко не буде прописаний закон, як це повинно відбуватися, то я думаю, що така от правова колізія може існувати. Я здивуюся, чому у 8-му скликанні Верховної Ради це не було зроблено, тому що, як ми знаємо, Віталій Кличко і Петро Порошенко були партнерами, відповідно, мали можливість через коаліційні фракції це питання розглянути, але воно було вирішено в інший спосіб. Він просто був призначений автоматично як міський голова головою КМДА, і, в принципі, цієї ситуації не виникало. Зараз ця ситуація виникла, відповідно, актуалізувалося питання врегулювання це на законодавчому рівні. Пан Семен, а як вам така ситуація в столиці України?
Ну, ви знаєте, я не є прихильником пана Кличка, але я завжди намагаюся бути за справедливістю. От колега каже, що це все по закону, і тут я з вами не згідний. По закону якраз міський голова є головою КМДА за рішенням суду, ви можете відкрити, почитати. Знаю, рішення 2003 року. Так, і безумовно, лишати його зараз цього права, це узурпувати владу на місцевому рівні, що зараз, в принципі, ваша нова молода команда «Зелена» дуже успішно це робить через всіх своїх людей в Кабміні і Верховній Раді. Питання в тому, що не те, що я там захищаю Кличка або не захищаю, я хочу, щоб було чесно. Я вважаю, що у вас попереду 5 років, от як у команди. Вам почекати 8 місяців, 9, ну окей, може бути і рік і 2, це ж не питання. Але давайте програма максимум, 5 років. Давайте не будемо робити дострокових виборів місцевих. Нехай вони пройдуть в наступному році, як вони повинні пройти. Не забирайте ви ці півроку у Кличка, хай він досидить, і все буде згідно закону і нормально. А так виглядає, що ви зараз приходите. Ну, тобто, всі ви, це колективне, я маю на увазі. Приходите і забираєте у Кличка його владу на місці в незаконний спосіб, я зазначаю це, в незаконний спосіб. І тепер йому доводиться виходити на прес-конференції і казати, там з приводу Столара, там ще щось. Ну, безумовно, я згоден, там команда Столара дуже, наскільки я знаю, впливає на місто. Я не знаю, як вони впливають на Кличка, але на місто я знаю, впливають, як там інвестори, там, і так далі, і так далі. Безумовно, те, про що в сюжеті казав пан Гончарук, він каже називати речі своїми іменами, так тоді давайте так, ви хочете замінити пана Столара своїм Столаром, так? Ну, я це так розумію. Mm-hmm. Навіщо ви квапите і в незаконний спосіб забираєте у Кличку посаду голови КМДА? Можна відреагувати? Звичайно. Ми завершили, можна? Так. Дивіться, я би хотів, щоб ми відділяли все-таки по повноваженнях роботи державних органів. Повноваження Офісу Президента і самого Президента, це навіть не Офісу, а самого Президента, це призначення голів обласних державних адміністрацій і голови КМДА в тому числі. Повноваження Верховної Ради – призначати місцеві вибори. Коли ви кажете, що ви хочете призначити дострокові вибори, я вам стверджую, що офіційна позиція фракції «Слуга народу» – не призначати дострокові вибори всеукраїнські загальні, поки не проведений до кінця процес об'єднання територіальних громад, тому що це нелогічно. Mm-hmm. Тому зараз про дострокові вибори мова не йде, я не знаю. Ні, це дуже добре, тому що від ваших представників періодично чутно, що можливі дострокові це, вибори. Це позиція, яку підтримує більшість представників фракції «Слуги народу», і в цьому є певна логіка – закінчити процес об'єднання територіальних громад, а потім проводити вибори. Тому, швидше за все, вони відбудуться у 2020 році в строки, але якщо, наприклад, це об'єднання територіальних громад добровільне чи добровільно-примусове, бо далеко не всі територіальні громади зараз готові об'єднуватися, є конфліктні громади, де не можуть домовитися між собою. Якщо цей процес завершиться швидше, наприклад, там до весни, хоча я це слабо вірю, то вибори можуть відбутися по закону, по вимозі закону швидше, бо після об'єднання територіальних громад проходять перші вибори. Ось офіційна позиція. Що стосується призначення голови КМДА, це повноваження президента, відповідно Офісу Президента, який супроводжує його діяльність. Верховна Рада до цього процесу прямого відношення не має. Це перший момент. Другий момент. Ніхто зараз не веде мову прямо, що буде ініціювати чи там лобіювати якісь дострокові вибори, навіть якщо ми беремо окреме місто. Мова йде про те, що якщо буде призначений новий голова КМДА, і буде це оспорено у судовому порядку, оскаржено, це може призвести до того, що у Києві як така влада буде, скажімо так, нестабільна. Нестабільна, що може призвести до певної кризи. Я чому і кажу, що ваша зелена команда, тобто на чолі з президентом Володимиром Зеленським, повинна усвідомити, що порушивши перший раз закон про, точніше, рішенням порушивши закон і розпустивши парламент, це вже був хибний крок. Тепер знову ж таки, вам заперечую, тепер є ж рішення Конституційного суду. Тепер вони, давайте говорити. Всі знають, що Конституційний суд прогнувся під Зеленського. Слухайте, я з вами це тут категорично не хочу. Дивіться, ви стверджуєте, що це незаконне рішення. Забираєте у Кличка посаду голови КМДА. Ну, окей.
Ну, можливо, ви зробите ліпше за Кличка. Ну, я не знаю, я не знаю. Я йому не суддя, як там робиться, я можу тільки як киянин сказати, там подобається мені щось чи не подобається. Ну, окей, але ви розумієте, що всіми цими рішеннями ви порушуєте закон, а потім починається там додаткові навантаження, там забрати Нацгвардію під президента і так далі, і так далі. І я от складаю просто ці всі пазли от в одну картину і бачу, як президент свої руки намагається зібрати всю повноту влади в принципі, яка в нього і так є. Люди йому дали цю повноту влади. Не зовсім коректно. Справа в тому, що президент нічого не намагається зібрати в одні руки. Ну як? Тому що забрати. Тому що є абсолютно робочий владний трикутник от президент. Зараз, зараз він у пана Авакова намагається забрати Нацгвардію. Дозвольте відреагую. Є президент, Верховна Рада і Кабмін, виконавча гілка влади, яка, сподіваюсь, буде працювати як єдиний механізм. З приводу оскаржень, ну дивіться, ви кажете, незаконно розпустив раду. Ну є рішення Конституційного суду. Ви кажете, він куплений. За такою я самою не сказав, так. Я сказав, він прогнувся. Прогнувся. Так само, допустимо, будуть інші судові рішення, наприклад, на користь інших суб'єктів, будемо казати, що прогнувся. Ну, давайте не будемо сваритувати, будемо чекати рішення. Так, тим більше, подальше, що... я думаю, що тема Кличка це просто, тільки початок. Я просто до того, що не можна казати, що це незаконно. Кличка знімуть, даю 90%. І просто не можна стверджувати, що ті чи інші рішення є незаконними, якщо є будемо інші чекати. Судові висновки. Прийдемо ще до інших тем. Ось Рада направила до Конституційного суду законопроєкт про скорочення кількості нардепів до 300. Напередодні народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко подав законопроєкт про скорочення складу парламенту до 95 депутатів. Чому? Прошу пряму мову. Це реакція на абсурдну пропозицію про зменшення кількості до 300, бо я не розумію, звідки взялося число 300. Я пропоную тоді, щоб вже скоротити до 95, щоб Верховна Рада вже остаточно перетворилася на квартал 95. Це буде така приємна і зручна для Володимира Олександровича Зеленського цифра. А на таку ініціативу відреагувала представниця фракції «Слуга народу» Ірина Верещук в ефірі телеканалу АТР. Мені видається, пан Гончаренко дуже хоче приміряти лаври або амплуа, яке так часто і густо використовує пан Жириновський в Державній Думі Росії, але він помилився країнами, помилився державами, помилився народом, який дивиться на все це. Перетворювати на фарс абсолютно нормальні речі, які потребують дискусії, обговорення, я не вважаю за потрібне обговорювати, власне, скорочення чи пропозиції пана Гончаренка. Ось ми почули і від Європейської солідарності, і «Слуга народу». Чи взагалі треба скорочувати депутатів Верховної Ради? Ну, по-перше, хочу відреагувати. Знаєте, можна займатися політичним тролінгом, але це не зовсім функція народного депутата. Навіть якщо ти перебуваєш у фракції меншості, ну, не зовсім коректно. Ну, це ж тролінг, ми ж всі прекрасно розуміємо, так? Ну, це пов'язується з 95-м кварталом. І після цього ці представники фракції «Європейської солідарність» скаржаться, що хтось там хоче обмежувати оцей от законодавчий спам більшою кількістю підписів народних депутатів. Бо я впевнений, що... Зрозуміло, а чи взагалі потрібно скорочувати депутатів? Ми ініціювали звернення до Конституційного суду саме до зменшення до кількості 300. Хоча, на мій особистий погляд, правильно... Спочатку провести перепис населення, зрозуміти, яка в нас кількість населення, зрозуміти всі, як то кажуть, статистичні дані, актуальні. Хоча, знову ж таки, проблеми є окупованих територій і всеукраїнським ми все-таки здійснити не зможемо, але принаймні на контрольованій частині. І вирахувати за формулу, яка була би адекватна цифра. Але на наш погляд і на нашу пропозицію, цифра 300, вона чому відповідає сьогоденню? По-перше, виходячи з результатів референдуму 2000 року, коли люди саме за цю цифру проголосували. По-друге, те, що ми прогнозуємо і підозрюємо, що все-таки кількість населення України істотно зменшилася. От. Плюс це суспільна вимога, як показують внутрішні і публічні соціологічні дослідження. Але це звернення до Конституційного суду, ми чекаємо висновок, потім ще буде у двох читаннях розгляд цього законопроекту. До речі, ним паралельно пропонується і введення пропорційної системи виборів до парламенту, тому що ми вважаємо, і я є давнім
противником мажоритарної системи. Вважаємо, що це дуже корупційна складова, яку потрібно викорінювати. І з цими обіцянками... Давайте подивимося щодо інших країн. Ми співпідставили кількість населення деяких країн із кількістю депутатів у тамтешніх парламентах. Давайте подивимося. Велика національна асамблея Туреччини налічує 550 депутатів, а населення там чи не вдвічі більше за українське. Найбільш населена країна Європи – Німеччина. Понад 89 мільйонів жителів, має в Бундестазі 631 депутата. Сполучені Штати Америки, де живе понад 300 мільйонів, має палату представників із 435 осіб. Ще є 100 сенаторів у Верхній палаті парламенту. Україна ж із 42 мільйонами населення має 450 депутатів Верховної Ради. Ось, Семен, ми побачили графіку, так, Туреччина, США, і ось Україна. Як вважаєте, чи корисно буде скоротити кількість депутатів в Верховній Раді? Ви розумієте, кількість депутатів, меншість там чи більшість, так, це ж не впливає на ефективність. Думаєте? Я впевнений на 100%. От дивіться, наприклад, у людини округ з якоюсь кількістю людей, так? Ми скорочуємо, наприклад, там кількість депутатів, у нього зрозуміло, значить, округ буде більше, правильно, на якому він буде працювати. Або якщо там нова буде виборча система, у них взагалі округів, наприклад, не буде. Ну, я не знаю, я не фахівець в цьому. Але якщо судити от за такою логікою, що на одну людину є один округ, то цей округ виростає. Ну, ми ж знаємо, як працюють народні депутати, правда? Тобто в полі вони там тиждень проводять. Мажоритарники плюють там на комітети інколи, на Верховну Раду і самі свої округи, якщо вони там хочуть перемагати, да, працюють з людьми. Тепер уявіть, що на одну людину кількість людей стає набагато більше. Тобто, знаєш, і робота Верховної Ради повинна бути переглянута таким чином, ну, на мою думку, якщо це так. Якщо ми залишаємо Верховну Раду в такому ж режимі роботи і з меншою кількістю депутатів, ну, я не думаю, що така кількість депутатів буде ефективно працювати. Звичайно, можна підійти з логіки, не треба там, як казав Микола Янович, не треба скігліті, беріть лопати і починайте годувати свої родини. Да? То, ну, звичайно, можна сказати, йдіть працюйте. Да? І безумовно, я хотів би бачити якість. І мені без різниці, наприклад, я не бачу великої різниці, чи 450, чи 300, я від деяких політичних партій, сил, чув такі відгуки, що це начебто скорочує видатки бюджету і так далі. Ну, ви знаєте, якщо нам навіть просто на кордоні в Закарпатті закрити дірку і не вивозити ліс-кругляк, або не викопувати бурштин, да, і не продавати наліво, то здобутки в державу будуть набагато більше, ніж від цих там 150 народних депутатів. Чим, власне, ми вже займаємося. Ну, подивимося, які будуть результати. Тому що бурштинову мафію ніхто не поборов за ці всі роки. Плани побороти, насправді. Ну, подивимося, чим буде ще займатися депутати. А ось звільнення депутатів за прогули та кнопкодавця запропонував президент. І це теж хочуть закріпити в Конституції. Серед запропонованих нових підстав дострокового припинення повноважень нардепа – оголошення його померлим. Ще позбавляти мандату хочуть за неособисте голосування, коли нардеп голосує замість іншого або дозволив замість себе проголосувати іншому депутату. Припиняти повноваження нардепа пропонують і за його відсутність без поважних причин на третині пленарних засідань ради чи засідань комітету. Ось як вважаєте, чи ці зміни вплинуть на депутатів, і ми побачимо вже в новому парламенті менше кнопкодавців? Я вам скажу, знаєте, от є такі великі заводи, або маленькі, або дуже модернові. Там такі системи турнікетів стоять. От треба, мабуть, щоб не вигадувати купу якихось нововведень з сенсорними кнопками, там ще з чимось, там з Face ID якимось, там, чи як вони хочуть що зробити. Просто такі турнікети поставити
І щоб просто ніхто, ну, щоб людина от зайшла, так як на заводі. От ти заходиш, карткою пікнув, турнікет відкрився. Да, отакий, знаєте, повний зріст. А, і все, тоді все вплине на качество. Ні, так зачекайте. Всі ці роки, от останні 5, які я спостерігаю, накручується постійна тема про кнопкодавство. І воно дійсно є. І воно дійсно є. Як цього позбутись? От для чого це все вводиться? От для чого їх фракція от «Слуги народу» це ініціює? Щоб прибрати це все і покарати, якщо таке буде. То я кажу, не треба витрачати гроші, зекономте. Поставте турнікет цей великий. Що каже Семен? Ми це ініціюємо через те, що постійною проблемою українського парламентаризму є кнопкодавство, недисциплінованість і... Давайте говорити відверто, прямі порушення і прогули своїх прямих обов'язків з боку народних депутатів. Я був дуже здивований, коли у залі Верховної Ради почув шалену критику з боку інших фракцій, коли ми розглядали це запитання, тому що питання порядку денного, тому що я був впевнений, що це об'єднає навпаки зал. Угу. Тим більше для тих депутатів інших скликань попередніх, які знають про цю проблему. Натомість почули, що давайте не вигадувати велосипед і аргументи на кшталт отаких. Тепер по суті. Безумовно, підтримую і безумовно двома руками за те, щоб карати депутатів. Це має ставати правовою підставою позбавлення мандату, якщо ти голосуєш не персонально. Це пряма вимога Конституції голосувати персонально. І так само підтримую, що той, хто дав карточку для голосування, також повинен нести відповідальність. Бо це також непряме зловживання нормою Конституції. Якщо ввести магнітні картки, які я підтримую, а це, до речі, планується з наступного року все-таки намагатися ввести магнітну картку, яка буде і пропуском, і карткою для голосування, угу. Це не страхує від рокіровками цими карточками вже в самій сесійній залі. Тому має... Ні, так зачекайте. І цей факт має... Ні, це ж дуже... Вибачте, я переб'ю. Невеличка ремарка. Ви заходили, пікнули, зайшли через турнікет. Все. Ну, ви на роботі, так. Ну, система фіксує, хоп, все, депутат там так, Василь Васильович зайшов. Галочка... це. Коли він виходить, галочка теж вийшов, наприклад. А якщо система фіксує, що він картку в залі вставив, але через турнікет не прийшов, значить ми можемо посилатись на те, що хтось проніс його картку, і тут я буду вас підтримувати про покарання, про звичайно, яке ви кажете. Звичайно. Але просто ця система з турнікетом, вона дуже багато упростить роботи. Так це роботи. Насправді планується, і планується вдосконалити Раду 3. Тобто, насправді це все в планах є. Технічно і фінансово, і організаційно це не так швидко робиться, як би цього хотілося. Тепер з приводу прогулів. Також актуальна проблема, тому що ми бачили, ну і ви бачили, як журналісти, сидять 50 депутатів, голосує 250, так? Ну це неприпустимо. Тому хочемо ввести відповідальність і також правові наслідки, якщо ти прогулюєш. І що важливо, на чому хочу наголосити, не тільки засідання Верховної Ради, але і засідання профільних комітетів. Тому що комітети – це ті робочі групи, де першочергово мають опрацьовувати законопроект. В зал вони вже виносяться фактично в готовому вигляді з пропозиціями комітету. А у мене до вас питання тоді відразу. Якщо за прогули ви хочете карати, як вирішити питання, коли депутат, наприклад, і ваші депутати теж скоро поїдуть в пар'є, наприклад? Це вважатиметься офіційним... В Раді це голосується як прогул, до речі, зараз. Це вважатиметься як поважна причина, і вираховуватись буде третина пропусків протягом однієї сесії без поважних причин. Якщо ти в офіційному відрядженні, це завжди було поважною причиною і не враховувалося як прогули. Завжди. Просто часто під начебто відрядження депутати або взагалі не переймалися цією проблемою і пропускали, або намагались оформити якісь свої приватні поїздки як відрядження, ну, але не завжди в них це виходило. Якщо ти офіційний представник Верховної Ради, а ви зараз можете сказати терміни, коли це запрацює? Що саме? Ну, ця вся система перепусток, покарання, так далі. Система перепусток запланована на 20-й рік. З боку нас ми будемо намагатися запустити вже нову сесію у лютому, нову третю сесію вже з новою системою голосування. Вдасться це, не вдасться, це питання риторичне, все залежить від IT-спроможності, фінансових, організаційних. Ми будемо намагатися. А з приводу
звернення до Конституційного суду, чекаємо висновку Конституційного суду, і дві сесії голосуємо, ми будемо всі голосувати за. Я впевнений, що такі от речі мають об'єднувати зал, а не щоб фракції меншості знаходили якісь підстави і тут щось покритикувати з метою якоїсь там політизації популізму. Дякую, ми почули думку щодо кнопкодавства. За зняття депутатської недоторканності проголосували майже всі фракції, не голосували, хіба що опозиційна платформа «За життя». Утім, ще до цього рішення деякі нардепи вже втрачали імунітет. Давайте пригадаємо, хто саме. Недоторканності позбавляли Борислава Розенблата та Максима Полякова. Для того, щоб їх затримати, голосів у Раді не стало. Позбавляли недоторканності також Ігора Мосейчука, Михайла Добкіна, Вадима Новинського, Сергія Клюєва, Олександра Онищенка. Знімали недоторканність із Надії Савченко. Вона майже рік відсиділа в СІЗО. Єдиний депутат, якого позбавили недоторканності та який отримав реальний тюремний строк – Віктор Лозінський. Пане Василь, як вважаєте, чи буде ефективні ці зміни і чи ми побачимо результат? Що саме мається на увазі під словом результат? Я вам просто статистику скажу. За всю історію парламентаризму 19 народних депутатів були знято недоторканність і дозволено арешт і затримання, і слідчі дії. Але тільки, як правильно сказали, стосовно одного, ну, за пряме вбивство людини була кримінальна відповідальність. Ну, це ненормальна ситуація, коли в нас є всі рівні перед законом і є рівніші. Так? Так. Ми обіцяли це перед виборцями, ми це виконали в досить швидкі терміни. Стосовно зняття недоторканності, саме у частині імунітету, тобто полегшення процедури притягнення до кримінальної відповідальності, якщо народний депутат їх робить, ці незаконні дії, або корупція, або якісь злочини. Стосовно оскарження, я прогнозую, що все-таки ОПЗЖ буде звертатися в Конституційний суд, це їхнє право, але я особисто буду на всіх ефірах розповідати ось ці антигерої, які не хочуть скасування недоторканності, щось там оскаржують, а плюс паралельно ми будемо все-таки відстоювати нашу правоту у разі оскарження в Конституційному суді. Сподіваюсь, що все-таки не вдасться це скасувати в майбутньому. Сподіваюсь, що цим рішенням ми зробили абсолютно революційний і новий крок у українському парламентаризмі. Василь Мок, народний депутат фракції «Слуга народу», був з нами. Зараз ми знаємо, що вам треба йти. Так, дякуємо, що були з нами в ефірі. Дякую вам. А саме ми продовжуємо з вами цю тему. Як вважаєте, наскільки ефективно буде і наскільки ми побачимо ці результати, які всі чекають люди? Про недоторканність в цілому взагалі? Я думаю, знімуть. Я думаю, все буде добре. В цьому питанні з одного боку знімуть, але ми бачимо, що людей, які винні, так? Але ми не побачили, побачили тільки одну людину, яку заарештували. Дивіться, вони проголосували. Там зараз чекаємо. Питання, ви от згадайте 10 років тому, як себе взагалі от поводили народні обранці, да? З різних партій, фракцій, неважливо. Це ж були нахабні жлоби, які вийшли з 90-х років і які дозволяли себе просто плювати людям в очі. Будь-які. Ну, це жлоби були. Тепер, з 2014 року, 5 років поспіль, знаєте, коли ЗАТО приїхав тоді, це після Іловайського якраз було. Я пам'ятаю, в Києві якраз от виборча кампанія була, і от кандидати в народні депутати сиділи в різних кафе під зонтиками на вулиці. Я кажу, дивіться, все ж міняється, правда? І я так боявся, протягом цих 5 років, що це жлобство, воно повернеться. Ні, не повернулося. Всі от якось, в більшості в своїй, не всі, в більшості залишились людьми. Що таке депутатська недоторканність взагалі? І звідки вона пішла? От в сучасній історії її приймали в Великобританії. Чому? Щоб забезпечити парламентарів імунітетом від короля. Дивіться, ми бачимо, що влада має контроль, так, над гілками. Чи не буде контроль над судами теж? Так, і ми не побачимо, що з одного боку ми прийняли цей закон,
а з іншого боку, ну, ось судді. Ну, так, я чому про Великобританію згадав, от звідки з новітньої історії це пішло. Великобританія, парламент таким чином новостворений тоді на той час, от такий новий, захищався від короля, щоб король не міг впливати. І імунітет, недоторкання здавалося саме для цього. Що ми зараз бачимо, так, от в новітній Україні? Ми бачимо, що починаючи з моменту відновлення незалежності з 90-го року, протягом цих всіх років до влади приходили в своїй більшості, ну, не дуже інтелігентні інколи люди, ну, з багатьма вадами, там, бандити якісь, там, бізнесмени і так далі, і так далі. Тепер, мені здається, ми, от Революція Гідності, якийсь цей крок вона перейшла. І тепер ми постаємо перед іншим питанням. Так само перший раз в історії президентська гілка має повноту влади. Тобто я маю на увазі і парламент, і кабінет міністрів, і голови ОДА, і скоро і мери всі будуть зелені, тобто країна вся зелена. І тут є велике питання цієї узурпації влади. Так, в законний або в там в лагідний якийсь спосіб. Це величезне питання, коли вони, маючи все, схочуть, наприклад, з одного кабінета це робити. Не в демократичний спосіб, а з одного кабінета. І це питання і суддів, і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки, і так далі. Це ж не питання точкове, це глобальне питання системи, на яку буде впливати декілька людей. І тут саме головне питання – зберегти баланс. А балансу цього немає. Тому що в Верховній Раді опозиція, яка повинна була... Давайте згадаємо минулий парламент. У кого була золота картка в парламенті? У пана Ляшка. Подобається він комусь чи ні, але він інколи вирішував важливі законопроекти, тому що його фракція мала цю золоту картку. Він просто, коли було потрібно, до нього приходили і домовлялися, і він думав, допомагати чи ні в голосуванні. Тут такого не буде. Тепер вся відповідальність лежить на них, і вся повнота влади лежить на них. І це може призвести до поганих наслідків. Побачимо, як це буде відбуватися. І поговоримо щодо українських політв'язнів. Ось речник президента Росії Дмитрій Пісков відмовився назвати ЗМІ дату, коли Кремль поверне українських бранців. Далі пояснення путінського прислужника. Тема чутлива. Анонсів тут бути не може. Факт стане відомим. Ось ми почули і Піскова. Як ви вважаєте, коли на вашому ймовірно ми побачимо вже українських політв'язнів в Україні на рідній землі? Ну, це дуже важко. Я ж не Ванга, да, гадати. Ми що можемо, подивитись от цього всього процесу, який відбувається? Те, що Путін як спекулював, так і спекулює на темі заручників, політв'язнів і бранців взагалі всіх Кремля. От це просто його важель, який він віддає в руки своїй довіреній особі. Тут це пану Медведчуку. І саме через цю карту він розігрує щось в Україні. Будь-що, що йому цікаво. Відбудеться нормандський формат, не відбудеться. А як ви ставитесь до того, як ми в G7 підемо? Та але це багато залежить від сумної Росії, да, і звільнення українців. Не багато, а все. Не може світова спільнота дотиснути Путіна. Ну, послухайте, може, не хоче? Ні, не може зараз, тому що у них теж нема цих важелів. Тому що з іншого боку Китай підпирає, а там в Турції якісь проблеми починаються, а там Близький Схід і так далі, і так далі. І вони розуміють, що Путін це їм його треба забрати собі, щоб він не відійшов в весь інший світ, але також ж вони розуміють, що вони зобов'язались перед Україною, тому що Путін агресор. А Путін виходить і каже: ну, добре, я ж на поступки піду, ну, я ж допоможу, знаєте, там, ну, голуб мира з себе такого робить. І тут починаються ці питання. От скажіть мені, будь ласка, от він збирається передавати моряків по обміну. А це взагалі як? А він не повинен їх просто віддати по рішенню трибуналу? А трибунал що, не може закрити порти для російських судів? Може, отак, на раз-два. Це не Європейський суд з прав людини, навіть не суд ООН. Трибунал морський просто своїм рішенням може закрити всі порти. І для Путіна це, звичайно, проблема. І він знайшов спосіб, як це все поєднати і вийти гарним. І ще до цього, до всього, і допомогти Медведчуку тут, і допомогти новообраному президенту Зеленському набрати нові бали. Дуже дякуємо вам. Семен Кабакаєв, координатор проєкту «Стоп терор», був дякую з нами. За
запрошую. А ось далі ефір телеканалу АТР продовжить випуск «Заман» з Тарасом Кобзарем. А найцікавіші моменти з ефіру ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Перше засідання комітету з деокупації Криму та Донбасу. Скільки народних депутатів у